Привіт, друзі! Сьогодні будемо розмовляти про поточний 2022 рік в екосистемі PlayStation. А це значить, що ми пройдемось по іграм від внутрішніх студій Sony, подивимось, що випускали сторонні розробники, трішечки поговоримо про підписочну систему PlayStation Plus, а також зачепимо декілька цікавих інді-проєктів, тому що там дійсно є на що подивитись. Коротше кажучи, справ у нас сьогодні дуже-дуже багатько. Тому пропоную проставити вашу царську вподобайку, написати забористий коментар, ну і підписатися. Писатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Готові? Ну тоді поїхали розбиратись далі по нашій темі. По-перше, треба умовити, що саме у 2022 році компанія Sony остаточно передивилась свої плани по випуску ігор на інші платформи. І відтепер шанувальником ігор PlayStation можна бути і на ПК. Правда, з однією суттєвою оговоркою. Треба буде почекати. І оце почекати, воно дуже-дуже неточне. Тому що є випадки, коли після 2 років ексклюзивності гру все ж таки зливають на ПК. Привіт, Spider-Man Miles Morales або Sackboy. А є випадки, коли проходять ті самі 2 роки і гру чомусь не видають на ПК. Як це, наприклад, було з Demon's Souls. Коротше кажучи, задумка з тимчасовою ексклюзивністю дуже непогана. Але на даний час їй явно не вистачає більш точної конкретики. І зараз комп'ютерні гравці банально не знають, як швидко вони можуть розраховувати на такі проекти, як God of War Ragnarok або Horizon Forbidden West на своєму ПК. Але я думаю, таким чином Sony зараз прощупує почву і шукає той самий баланс, котрий дозволить продавати ігри на ПК і при цьому не буде завдавати шкоди своїй головній платформі у вигляді PlayStation 5. По-друге, саме у 2022 році Sony нарешті запустила свою варіацію на тему підписки Xbox Game Pass, котра, до речі, зберігла назву PlayStation Plus, але тепер складається аж з 3 рівнів підписки. На мій смак, на даний час самий вигідний варіант підписки – це саме середній, котрий називається PlayStation Plus Extra, і саме в ньому ви знайдете більшість ексклюзивних ігор покоління PlayStation 4 або 5, а також велику кількість мультиплатформених проєктів. До речі, якщо хочете більш детальний огляд підписки PlayStation Plus, а також її порівняння з найближчим конкурентом у обличчі Xbox Game Pass, напишіть про це в коментарях, і ми обов'язково це зробимо. А сьогодні я вам лише нагадаю, що Sony красавчики, тому що вони надають підписку PlayStation Plus усіх рівнів абсолютно безкоштовно для кожного українця під час нашої важкої війни. За це їм просто огромезний респект. Ну а тепер давайте згадаємо, якими саме ексклюзивними проектами нас бавила платформа PlayStation протягом усього 2022 року. Як завжди, починаємо з ігор від внутрішніх студій Sony, перша із котрих називається Gran Turismo 7. І так, це професійний спортивний симулятор, на появу котрого гравці чекали усе покоління PlayStation 4. І от він вийшов. І ви знаєте що? Нічого! Перед нами той самий класичний Gran Turismo, котрий досить консервативний і котрий, на перший погляд, слабко змінюється протягом усієї своєї довгої історії. Але це ні в якому разі не значить, що в Gran Turismo 7 не було покращено такі аспекти, як графіка, фізика і так далі. Звісно, ні. Але у першу чергу серія Gran Turismo опирається на свою хардкорну аудиторію і дуже старанно працює над ігровим балансом і іншими дрібницями, котрі будуть цікаві і помітні виключно автошанувальникам. Від себе скажу, що я точно не фанат автівок, але не пропускаю жодної частини Gran Turismo, починаючи з 5-ї. А все тому, що тільки в цій грі я знайшов те саме відчуття поваги та особливого ставлення до багатої автомобільної історії. Котре, починаючи ще з першої частини Gran Turismo, розробники старанно виховують у гравців
усього світу. Далі у нас Horizon Forbidden West. І якщо розповідати про Horizon кратко, то перед нами класичне продовження першої частини, котре майже у всіх аспектах підросло вдвічі. А це значить і оновлена графіка, і епічний саундтрек, і більш пропрацьовані сайд-квести. І ще багато-багато чого цікавого. По-хорошому можна сказати, що друга частина Horizon – це ні у якому разі не революція, а скоріш обережна еволюція серії. А це у свою чергу значить те, що якщо ви були байдужі до першої частини пригод Елой, то і друга частина, скоріш за усе, пройде мимо вас. А от якщо руденька Елой запала вам в душу, то у другої частини буде що вам запропонувати. Взагалі гра була досить тепло прийнята як професійною пресою, так і гравцями. І можливо навіть могла б поборотися з Elden Ring за звання Готі. Але під кінець року у нас з'явився інший претендент, котрий на усі 100% більше заслуговує на цю боротьбу. Ім'я йому Бог війни Рагнарьок або God of War Рагнарьок, кому як більше подобається. І так. Так, це величезна сюжетна гра, приблизно на 50 годин, котра, так як і у випадку з Horizon, є прямим продовженням першої частини. Але якщо у випадку з Horizon ми бачили так званий обережний сіквел, то у випадку з God of War Ragnarok ми бачимо трохи іншу ситуацію. God of War 2 хоч і починається як типовий сіквел, але згодом набирає таких обертів, що дивує гравців аж до самого фіналу. Додам, що у випадку з God of War Ragnarok ми отримали гру, котра епічно закриває ворота покоління PlayStation 4. І при цьому робиться на настільки високій ноті, що робить в принципі неможливе навіть теоретичну появу будь-яких конкурентів у цьому жанрі, принаймні найближчим часом. Також у 2022 році вийшов ремейк The Last of Us Part 1, котрий поділив фанбазу PlayStation на дві половини. Одна частина старої фанбази PlayStation була не дуже сильно задоволена тим, що гра за повну вартість, хоч і була досить сильно оновлена, вона усе одно розповідала ту саму історію без нових подробиць. Інша частина аудиторії навпаки була задоволена можливістю пограти в оновлену класику з використанням усіх сучасних технологій, включаючи підтримку DualSense і 3D Sound. Щодо мене, то я пройшов цю гру ще на стрімі і з чистою совістю раджу її до купівлі. Але тільки в тих випадках, якщо ви дуже давно проходили першу частину. Або взагалі в неї не грали. У всіх інших випадках гру можна пропустити. Ну а тепер переходимо до сторонніх студій розробників. І тут також є декілька непоганих ігор. Почнемо з гри Ghostware Tokyo від студії Tango Gameworks. Це непоганий AA проект, події котрого відбувається у населеному духами Токіо. А це означає, що на вас очікує трішечки хорору, небагато магії і багато японського екшену, який ви зараз бачите на екрані. До сильних сторон проекту я би відніс непогану графіку, включно з трасуванням променів, а також дуже якісну і густу атмосферу. А от до мінусів варто віднести не саму передову бойову систему, малу кількість ворогів, однотипні активності і слабке розкриття ігрових персонажів. Коротше кажучи, гру можна охарактеризувати одним словом. І це слово середняк, котрий можна зіграти по підписці або купити на розпродажі. На фул прайс, на жаль, він зовсім не тягне. Йдемо далі і бачимо, що у підписку PlayStation Plus Extra завітала кошеподібна гра Stray. Про неї, якщо чесно, зовсім не хочеться казати нічого поганого. Скажу тільки, що екшена в Stray зовсім небагато. І якщо ви шукаєте гру, де можна побити пики або постріляти, то вона вам абсолютно точно не зайде. А от з позитивного виділю, що Stray
людей це дуже атмосферна та наповнена несподіванками пригода, де ви приймаєте на себе роль кошеня. І це дуже веселий і незвичайний експіріенс, хочу я вам сказати. Гра проходиться приблизно за 4-5 годин, і в неї варто спробувати пограти кожному володарю підписки PlayStation Plus Extra. Ну і останній інді-проект, котрий вийшов ексклюзивно для PlayStation 4 та 5 у 2022 році, це гра під назвою Sifu. Дуже цікаво, що коли тільки починаєш грати в Sifu, вона нагадує тобі веселі та задорні бітемапи з минулого. Але чим далі у своїх пригодах ти просуваєшся, тим швидше до тебе приходить розуміння, що ти потрапив у місцевий аналог ігор From Software, де замість меча та щита вам варто використовувати свої руки та ноги. А замість магії просто те, що під руки попадеться. До речі, цю гру я так і не закінчив. Просто тому, що останній рівень виявився настільки складним, що я витратив на нього декілька днів, після чого забив на його проходження. Якщо резюмувати, мені гра більш сподобалась, чим ні. А чи сподобається вона вам, дуже залежить від вашого персонального ставлення до складних ігор. Хоча варто зазначити, що згодом після виходу Sifu розробники усе ж таки випустили патч на зміну складності. І я думаю, що це непогана нагода повернутися у проект. Ще, до речі, у 2022-му ексклюзивно для платформи PlayStation виходила така гра як Babylon's Fall. Але її реліз обернувся, напевне, самим яскравим провалом цього року. Тому витрачати час на неї ми точно тут не будемо. Ну і на цьому все. Це були усі ексклюзивні проекти, котрі виходили на платформі PlayStation протягом усього 2022 року. Від себе скажу, що вихід таких ігор, як Gran Turismo 7 або Бог війни Рагнарьок, стали справжнім святом для фанатів ігор PlayStation. І поставили остаточну крапку в 9-річній історії розвитку платформи PlayStation 4. Хоча свого часу таку крапку мали поставити ще Naughty Dog зі своїм The Last of Us Part 2. Але, як ви знаєте, складні часи внесли свої корективи, і наразі ми отримали саме довге і одне з найнасиченіших консольних поколінь, де було майже усе. І VR, і крутезні сюжетні пригоди, і гонки, і, звісно, багато-багато ексклюзивного контенту на будь-який смак. Сподіваюсь, що Sony і у тутешньому поколінні PlayStation 5 не тільки залишиться вірною до хардкорної фанбази гравців, а й відродить такі класичні серії шутерів, як Killzone та Resistance. Але про ігри майбутнього ми поговоримо у наступному відео. Ну а на сьогодні це все. Як завжди, хлопці та дівчатка, підходьте сюди, я вас обійму. Побажаю вам шаленої удачі і на вушка вам прошепчу «Слава Україні!». Ну а тепер вже точно все і побачимось наступного разу. Пока-пока!